Україна отримала олімпійське золото. Фристайліст з Миколаєва Олександр Абраменко виборов для країни першу золоту медаль Олімпійських ігор 2018 року у Пхьончхані. Така новина облетіла усі ЗМІ, заполонила соцмережі. І, звичайно, користувачі миттю кинулися вітати переможця. Та услід за цим почали постати страшні фото трампліну, на якому Олександр колись відпрацьовував елементи лижної акробатики. І я поїхала роздивитися ту гірку. Те, що побачила, неприємно вражає. Отже, де знайти трамплін? Він знаходиться на березі Бузького лиману, поруч зі старим яхт-клубом, в районі бази «Спартак». Побачили груду іржавого металу та цегли? Це і є та єдина вишка для фристайлу в Україні, на якій можна було тренуватися як взимку, так і влітку. Зараз її стан, ну ви і самі бачите. Ольга Волкова, бронзова призерка чемпіонату світу з фрістайлу, теж тренувалася тут. Вона досі пам'ятає, де чия була кімната і як вони були облаштовані. Із сумом в очах тепер дивиться на те, що лишилося від її спортивного дитинства. Тут наше любиме місце було. Допустим, ми сиділи ось так, якщо не тренувалися, там або вихідний, або щось болить, а у дітей завжди щось болить. Вот, то мы смотрели, садились, тут и смотрели, как прыгали. Ну, остальные. Вот здесь хранилась часть оборудования, этот покрытие на трамплин. Ну, две комнаты вот это были выделены. Ну, такое, конечно, на сердце тоскливо сейчас. Тут мальчики старшие у нас жили всегда. Здесь мы, девочки. Тут даже полы поснимали, кошмар какой-то. Здесь стояло две кровати, иногда три. Помещалось тут и три кровати, стол. Вот, обои мы тут клеили. Ну, в общем, уют создавали. Вот здесь мальчики жили, младшие. Кстати, здесь Саша Абраменко жил в этой комнате. В один прекрасный день я увидела, что тут вообще происходит, что тут все разобрано, все развалено. То есть было нормально, потом я начала ездить на сборы соревнований, в какой-то момент приехала, посмотрела, тут уже все. Офіційно перший і єдиний в Україні трамплін для виконання акробатичних стрибків у воду з'явився у Миколаєві у 88-му році минулого століття. Тоді побудувати таку конструкцію було не так і складно. Тут почали тренувати дітей, проводили змагання. Велика заслуга в цьому заслуженого тренера України Віталія Шведова. Він був ініціатором цієї модної новинки світового рівня. Всіма силами намагався утримати вишку у належному стані, але ентузіазму однієї людини не вистачало. Журналіст Анатолій Білоножко добре знав усіх спортсменів-початківців, стежив за їх невдачами і перемогами. Загалом у нас, знаєте, на цьому трампліні перебувало стільки видатних і знаменитих спортсменів. І Олімпіада, оця зимова, все-таки має якийсь миколаївський відтінок, тому що, крім Олександра Абраменка, там тренером, старшим тренером збірної України Максим Нескоромний, миколаївець, який теж тут стрибав з цього трампліну, плюс олімпійська чемпіонка, яка зараз захищає честь Білорусі, Алла Цупер, вона теж тренувалася на цьому трампліні. На очах журналіста відбувся і занепад тренувальної бази. На питання, чи повернеться до Миколаєва звання Українського центру спорту фристайл, відповідає песимістично. Тут потрібно зробити, відгородити цю акваторію, зробити такий своєрідний басейн, де була б чиста вода, де могли дійсно спортсмени комфортно стрибати в воду, плюс повітряна подушка, така як в більшості водних басейнах, отаких, де стрибають лижні акробати, от вони є в Чехії, і в Швейцарії, і зараз от в Мінську під Раубічами теж є такий чудовий басейн, де дуже себе почуваються комфортно фристайлісти. Ну, загалом це проект дорогий, але він того вартий. Я теж вирішила дослідити цю конструкцію. Так, вигляд плачевний. Усе іржаве, наполовину згоріле, місця живого немає. Ризикнула своїм життям і видралася нагору. Ось таким бачили спортсмени наше місто.
Друзі, не повторюйте це у реальному житті. Таке можуть робити тільки професіонали і екстремали. Знаєте, я зараз дійсно заздрю тим фрістайлістам, які колись тут займалися, бо та картина, яка відкривається переді мною, просто неймовірна. І поділюся з вами секретом, коли я просто проїжджала повз цієї гірки, думала, що вона для дитячих розваг. Я, правда, не розуміла, чому вона така велика і чому замість пісочку в кінці там вода, як вони так стрибають. Але картина картиною, добре, коли на горі дивишся на це, але для людей зі слабкими нервами краще не дивитися вниз. Так, бо єдине, що залишилося милим оку – це панорамні краєвиди. Більше не хочу тут залишатися. Страшно навіть не від висоти. Через аварійний стан це все може рухнути піді мною. Чому ж не можна відновити миколаївський фристайл? Що заважає реконструювати це все? Виявляється, вся справа не тільки в грошах, а й у праві власності. 2 роки практично без охорони, взагалі ця база була. Її тут грабували, як тільки могли, вивозили метал. Ну, взагалі, хазяїна практично не було, хоча і вже була відсуджена до держави. Та тут практично все треба по-новому переробляти, тому що, ну, ви самі бачите, в якому вигляді вона знаходиться, в якому стані. Попередні розрахунки, які ми вже проводили, для того, щоб, ну, хоча б більш-менш відремонтувати цю базу, ці спортивні зали, тенісні корти, необхідно, ну, не менше, ніж 25-28 мільйонів. Ми радіємо досягненням наших спортсменів, які приносять перемоги країні. Та чомусь не думаємо, де тренуються чемпіони. Миколаївець Олександр Абраменко здійснив свою мрію про олімпійське золото завдяки наполегливим тренуванням за межами України. Саме звідси спустилися ті чемпіони, які представляють Україну на різних олімпіадах і виборюють для нас золото. Правда, сучасний вигляд цього трампліну бажає бути кращим. Будемо сподіватися, що колись все ж знайдеться та людина, яка вкладе сюди кошти і поверне спорт у наше місто. Ну а зараз нам залишається лише дивитися на руїни і плакати.